От мені пише Михайлович, що я вже пенсія. Знаєте, хто ти Михайлович? Він друг Віталіка. А Віталіку то 35, він мене дуже сильно любить. Особливо він... Не позорте. Не позорте мене з тим Віталіком, тому що Віталік мені не підходить вже. Ну просто я зараз виглядаю молодше набагато, чим Віталік. І мені молоді пишуть. І мені багато пишуть молодих, я вибираю. І батько каже, зачем нам той Віталік. А Михайлович хоче мені привезти того Віталіка. І вони мені внушають, що я стара, що мені треба той Віталік. Понімаєте? Ну, я нічого не маю проти того Віталіка, але я йому казала, Віталік, ну, кидай, кидай оці свої, да, погані звички, да. Ви бачили того Віталіка? Ну, що я тепер буду робити з тим Віталіком? Мені тільки 45 років. Я хотіла 10 дітей, я ще не рожала, про сім'ю мрію. Я просто кажу все чесно, як є. Я з дитинства мріяла мати 10 дітей. У мене ще вся життя впереді. Куди мені тащити того Віталіка? Михайлович, не вези мені те горе.